Ще більше винищувачів для України. Видання Політіко повідомило, що на заході обговорюють можливість передачі українській армії десятків винищувачів fa 18 разом із літаками Ф 16 постачання яких вже погоджене. За даними видання, українська делегація ставила питання щодо постачання винищувачів fa 18 на закритих засіданнях під час діалогу Шангріла в Сінгапурі, що відбувалось на минулому тижні. Зазначають, що Україна може утримати десятки старих, але справних F-18, які незабаром будуть доступні для експорту, ймовірно, винищувачі передадуть Австралія, Канада, Швейцарія і Фінляндія, які зараз переходять з ФЕВ 18 на більш новішу модель F-35. – американський палубний винищувач-бомбардувальник, розроблений в 1970-х роках. На сьогодні є основним бойовим літаком ВМС США. Перебуває також на озброєнні низки країн Європи та Азії.